Новий навчальний рік розпочався, але не для учнів села Стобихівка Камінь-Каширського району. Батьки не відпускають дітей до школи, кажуть, що вона в аварійному стані. Це партнерський проєкт «На межі», який реалізовується українським об'єднанням патріотів «УКРОП» спільно з волинськими новинами. У нас падає криша дітям на голову, у нас пересаджують дітей, як іде дощ, капає дітям на голову. Поблизу цієї школи чути не дитячий гамір, а дорослих. Мешканці села Стобихівка не впустили дітей на 1 вересня. Бунт, за словами місцевих мешканців, здійняли через аварійне приміщення. Я мама 4 дітей, з 3 дітей мене має ходити в школу. Покрівля, там бальки гнилі, там комін розвалюється. Приміщення, там де наші діти навчаються зараз в клубі, там так само стіна тріснута. У навчальному закладі навчається 247 учнів, та зараз тут пусто. Вчителі на роботу приходять, але пояснювати матеріал практично немає кому. За списком у 6 класі 19 учнів, присутніх лише 3. Троє, бо тому що батьки вирішили дітей залишити вдома, мотивуючи тим, що потрібно будувати школу. Я на державній роботі працюю, я мушу виконувати свої функціональні обов'язки. Хоча я теж дуже мрію, як і дітки, ці наші дітки, ті, що вдома, про нову школу. Учні хочуть якнайшвидшого вирішення проблеми, бо пропущений матеріал набагато складніше опрацьовувати самостійно. Та й не за горами вступ у виші. Мене батьки пускають в школу, я дуже хочу, і мрію ходити в якусь красиву нову школу. Ось одну школу, щоб вчилися всі діти, щоб було цікавіше з ними ходити разом, щоб і менші були, і більші. Ми ж хочемо вивчитися і піти на якусь роботу, бо ми ж не можемо так просто сидіти вдома. Приміщення школи тут старе і не вміщає всіх, тому навчання відбувається у 2 зміни. Для першачків мешканці села облаштували класні кімнати у будинку культури. Та під впливом часу ця будівля теж руйнується. Їдальня закладу бажає кращого, а у спортивному залі ніде побігати. В Стобихівці понад 60 багатодітних сімей, тому питання будівництва школи тут стояло завжди гостро. Та попри руйнацію приміщення, щороку все-таки роблять косметичні ремонти. Більша сім'я – це 16 дітей, є сім'ї по 14 дітей, 13, 12 і менше. 4 роки назад було зроблено такий косметичний, можна сказати, капітальний ремонт школи. На школу держава потратила близько 460 тисяч гривень. Були зроблені нові потолки, електрообладнання, замінені вікна на склопакети, встановлені нові двері, зроблені потолки. На будівництво нової школи 5 років тому вже була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Однак ситуація не змінилася і дотепер. Батьки хвилюються за своїх дітей, кажуть, що в будь-який момент на голову може впасти стеля. Тому зараз діти навчаються вдома. Дивляться програму, тепер інтернет, і хто вже так намагається знання здобути, то вони хоч таке саме головне, вони дивляться і доганяють за них. Ми хочемо від влади не 12 років, що ми вже чекали, і скільки ми зверталися до всіх, і всі обіцянки, а ми хочемо якісь побачити кроки. Задля збереження школи батьки власними силами роблять ремонти та забезпечують усім необхідним класні кімнати. Двері міняли пластикові, ремонти робили в школі, тюлі замінили у школи, щоб для наших діток було гарно. На краску, на все-все. Батьки збиралися, гуртом здавалися. Дійти згоди та вирішити проблемне питання до селян завітали районні депутати. Ті кажуть, що приміщення школи завжди перед навчальним роком оглядає експертна комісія. Але вони не зафіксували жодних проблем із навчальним закладом. Огляд був, це комісія відділу освіти з відповідними спеціалістами, але вони не оцінюють аварійність приміщення. Вони оцінюють стан умов навчання. На технічну експертизу вони не вповноважені. Це треба, щоб проводили ліцензовані організації, установи, які мають на те відповідну ліцензію. Через кілька годин обурень громаді таки вдалося дійти компромісу. Разом підготували меморандум про те, щоб замовити проєктно-технічну експертизу. Сьогоднішнього дня ми замовляємо експертизу щодо визнання його аварійним чи не аварійним. Слідуючий крок, ми поновлюємо проєктно-кошторисну документацію. Підтримує громаду у всіх рішеннях і народний депутат від цього округу Ірина Констанкевич. Її помічник Світлана Сидорук ознайомилась із проблемою. Спільно з владою працюватимуть над тим, аби діти якнайшвидше сіли за парти. Діти мають вчитися, діти мають піти в школу, тому що зрив навчального процесу – це порушення закону і з боку батьків. Ми старалися їх сьогодні в цьому переконувати. Обов'язково Ірина Мирославівна буде сприяти тому, що в Стобихівці будувалася нова школа, бо не будувати її тут просто неможливо. Ми надалі стежитимемо за розвитком подій. Та поки рішення щодо аварійності приміщення та необхідності будівництва нової школи повинні прийняти чиновники.